межах Запорізької області найважча ситуація зараз саме на Запорізькому напрямку. Ворог обстрілює Оріхівку, Мушуваху, Таврійське та інші села. Як говорять військові, ворожа армія наносить свої підступні удари по мирному населенню та об'єктам інфраструктури. Ворог всіма силами намагається деморалізувати людей. На цьому напрямку тримають оборону бійці Васильівського батальйону тероборони. Більшість військових, що входить до складу цього підрозділу, мешканці тимчасово окупованого Енергодара, Дніпрорудного, Кам'янки та інших населених пунктів Васильівського району. Колишні шахтарі та атомники нині роблять усе, аби стримати ворога і не дати дійти до обласного центру. В цивільному житті працівник шахти та професійний пасічник. На фронті боєць з позивним «Бджола». Чоловік хоче навчитись керувати безпілотниками. Хоча до 24 лютого думав, що війна – то стрілкотня. А виявилось, що війна – це тактика, технології та розум. Найкращим по безпілотникам військові вважають побратима, що має псевдосвят. Він є оператором дронів та має цілу зграю пташок. Керувати дронами навчився вже під час війни. На фронті пройшов навчання та отримав сертифікат. Говорить, що обрав цей напрямок, бо це важко, цікаво і це майбутнє війни. Свят каже, що дрони летять вперед, все знищують, нічого не залишають. Арта підчищує. Тож солдатам практично не треба стикатись лицем до лиця. Така війна буде, вона вже така, каже Свят. Він просто мовчки робить справу і дуже важливу справу. Де від мене теж?